Напасти на військовий аеродром та вивести з ладу літаки, добути секретні документи зі штабу ВМС та викрасти екс-командувача ССО – це не легенда навчань, а справжнє завдання завербованих ФСБ агентів з числа колишніх українських військових. СБУ викрила цілу мережу диверсантів, яка діяла на території Київської, Житомирської, Чернігівської, Одеської та Миколаївської областей. Передусім ворога цікавили контакти з високопоставленими українськими військовими, зокрема у підрозділах спецпризначення. В дальнейшем получал задание на предмет сближения с тогдашним командиром 73-го центра, который им был интересен. Мною была проведена попытка вербовки. Его хотели, видимо, использовать для того, чтобы получать информацию. Крім того, одним з головних завдань диверсантів було викрадення екс-командувача сил спеціальних операцій. За це агентів чекала винагорода розміром 100 тисяч доларів. За сотку, да, бакинських рублей, значить, щоб я викрав і передав йому, сама задача його зробити. И, грубо говоря, в багажнике передать ему. А что дальше я буду с этим делать, это уже мои проблемы. То он обратился ко мне, что типа люди хотят убедиться, что ты, типа, ну да, нормальный наш пацан, надо сделать, и значит, это не дело. Фотографию любого секретного документа со штаба ВМС. Особливу зацікавленість ФСБ викликав військовий аеродром Кульбакіна, що під Миколаєвом. Там базується морська та тактична авіація. Викритим агентам ставили завдання – добувати інформацію у пілотів та навіть бути готовими сформувати диверсійну групу для нападу на литовище, аби вивести з ладу літаки. За уточненою інформацією, один з агентів – мешканець нашого регіону, колишній військовий. Саме він, користуючись своїми знайомствами, створив агентурну мережу серед поточних та колишніх військовослужбовців. Під час обшуків у диверсантів вилучили 4 автомати Калашникова, ручні протитанкові гранатомети, набої, гранати, тротилові шашки та ящик електродетонаторів до них.